Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Вчасно» в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Акцію протесту влаштували сьогодні зранку власники автомобілів на євро-номерах в Києві. Вони вимагали прийняти законопроект, який знижує акцизи на розмитнення авто. Дитяча патрульна поліція розпочала роботу в Мукачеві. До неї увійшли учні міської школи номер 1. Понад 10 тисяч тонн доз вакцин від кору, дифтерії та поліоміеліту привезли сьогодні на Закарпатті з Угорщини. Загальна вартість гуманітарного вантажу – 5 мільйонів гривень. Про це сказав Іштван Грежа, уповноважений міністра Угорщини. Вакцина британського виробництва складається з 4 елементів. Її отримала Закарпатська обласна організація Червоного Хреста України. Зараз вона буде проходити митне оформлення, після чого дану вакцину буде передано сьогодні же в обласну інфекційну лікарню для подальшого розподілу серед районів Закарпатської області. Це вже четверта така партія вакцин, які ми привезли з початку року. Ми вже привезли попередньо 13 тисяч вакцин проти кору. І це, що ви бачите позаду мене, це 10 373 вакцини проти кору для немовлят. Водії автомобілів на євро-номерах зранку частково перекрили вулицю Грушевського в Києві. Вони вимагали, щоб депутати зробили розмитнення таких авто простішим і дешевшим. Сам законопроект, який затвердить процедуру, мають розглядати завтра. І якщо за нього проголосують, нічого не змінивши, то чим старіша машина, тим більше грошей платитимуть за розмитнення автовласники. Скільки це може бути і як на вимоги мітингарів відреагували автори законопроекту у матеріалі наших колег з UA1. Галина приїхала до Києва з Миколаївської області. Авто на німецьких номерах їй пригнали рік тому. Своєї машини Галина не розмитнила. Доб'ємося того, що ми зараз якби добиваємося, щоб це було здешевлення, і це щоб було лише $300 розмитнення, то будь-хто із українців зможе це собі дозволити, навіть жителі сільських місцевостей. Тому що транспорт для них – це не комфорт, не можна сказати, і не збагачення, це заробіток. Михайло зі Львова теж приїхав на акцію. Каже, українці мають їздити на українських номерах, тому важливо зробити розмитнення доступним. Якщо ми повністю відмінимо акциз, то розмитнення автомобіля буде коштувати в середньому 30-35%. Все, немає ніяких ні формул, ні обмежень. Заплатив 35% бюджет і чесно собі катаєшся на номерах. Це абсолютно нормальна, адекватна вимога. Не так, як я зараз, коли тобі лише акцизу на автомобіль можуть нарахувати більше, ніж сама вартість цього автомобіля. Окрім Михайла та Галини, на акцію з'їхалося близько 5 тисяч українців. Це за підрахунками її організатора Олега Ярошевича. Він розповідає, з іншими членами громадської організації «Автоєвросила», керівником якої є, подав правки до законопроекту. Пропонують, зокрема, не враховувати віку машини в процесі розмитнення. Ми задоволені практично формою закону, який був представлений в першому читанні. Ми вимагаємо забрати із цієї формули лише вік автомобіля, і в нас абсолютно все влаштує. Вартість автомобіля розмитнення буде коштувати приблизно 40% від його вартості. Зараз пропонується скільки відсотків? 110-130. На тепер у парламенті два законопроекти щодо євро-номерів. Їх готують до другого читання. Перший визначає базові ставки акцизів. Згідно з ним, вартість розмитнення авто залежатиме від його віку. Для машин з бензиновим двигуном базова ставка – 50 євро. Для авто на дизпальному – 75 євро. Цю ставку треба помножити на коефіцієнт об'єму двигуна та віку авто. Що більші вони, то більша ставка акцизу. У другому законопроекті прописано штрафи за порушення терміну перебування авто в режимі транзиту. На вимоги протестувальників одна з авторів проекту Ніна Южаніна відповідає так. Коефіцієнт віку ніяк не може прибраний з цієї формули, тому що це єдиний коефіцієнт, який стимулює придбавати все-таки більш нові автомобілі. І якщо ви цікавитесь цим питаннями, яка ж вартість автомобілів, які там відрізняються роками на європейському ринку, вона не дуже велика. Сьогодні цих законопроєктів Верховна Рада не розглядала. Їх внесли до завтрашнього порядку денного. Члени ж «Автоєвросили» кажуть, мітингують нині, бо мали інформацію, що закони в другому читанні ухвалюватимуть саме сьогодні, 7 листопада. Тепер збираються продовжити акцію завтра. Від сьогодні заповнити заяву на оформлення біометричного паспорта можна онлайн. Поки що послуга доступна у тестовому режимі для мешканців Києва. За кілька тижнів її запустять на всій території України. Про це на брифінгу розповів голова ДМС України Максим Соколик. За його словами, заповнені дані не будуть зберігатися в міграційній службі, а залишаться у вигляді QR-коду у громадян.
Мова не йде про те, щоб повністю оформлювати біометричні документи через сайт, через інтернет, тому що це неможливо. Громадянин повинен особисто прийти в підрозділ міграційної служби, сфотографуватись та відсканувати відбитки пальців. Але сервіс зменшить час очікування, час знаходження в підрозділі і допоможе збільшити кількість громадян по оформленню таких документів. Використання коштів для шкіл нацменшин перевірить Міністерство освіти. Про це розповів заступник міністра освіти і науки Павло Хобзей. Нагадаю, на 2018 рік держава виділила навчальним закладам з навчанням мовами національних меншин майже 47 мільйонів гривень субвенції. Гроші мали бути витрачені на обладнання кабінетів української мови. Більшу частину направили областям, де працює найбільше таких шкіл – Закарпатський, Чернівецький та Одеський. На сьогодні використано 80% від суми. За словами Павла Хобзея, вже надруковані та доставлені на місця двомовні термінологічні словники з польською, румунською, угорською та інших мов. Їх загальний наклад становить близько 77 тисяч примірників. Дитяча патрульна поліція розпочала роботу сьогодні в Мукачеві. До неї увійшли учні міської школи номер 1. Це вже третій навчальний заклад в області, який взяв участь у проєкті. Перший шкільний патруль відкрили 2 роки тому у Коротнянській школі, минулого року в Ужгородській школі номер 10. На прийнятті присяги побували наші кореспонденти. Вітаю з прийняттям присяги. Служу українському народові. Стати до строю. Слухаюсь. Було цікаво і весело, не нудно. Нас кожну неділю приходили поліцейські по 2-3 рази. Ми вчилися стройовому рухові, різні веселі ігри також були. Заявки на участь у проєкті подали 80 дітей. Під час конкурсного відбору враховували загальну успішність, характеристику вчителів та фізпідготовку. Відібрали до шкільного патруля 10 учнів віком від 11 до 16 років. Коли я дізнався, що була така нагода, я зразу записався сюди. Робота поліцейська мені подобається тим, що це дуже відважна робота. Дуже потрібно бути стриманим, хоробрим, відважним. Нового я дізнався більше про поліцію, як повинен я бути, і статті деякі знали, але статті було мені найважче вчити. Учнів, які пройшли конкурсний відбір, поліцейські готували до служби у шкільному патрулі протягом 2 місяців улітку. Донести до цих дітей, що вони мають бути прикладом для інших дітей. І в першу чергу, що ми на них можемо покластися як поліцейські, які будемо приходити саме в дану школу, в якій не буде проблем з дітьми. Тому що, на жаль, у нас тенденція дуже велика зараз з булінгами по школах і з хуліганством, тим же з курінням в недозволених місцях саме дітей. Тому ми їх готували саме на цьому законодавчій базі, на цьому рівні. За словами заступника начальника управління патрульної поліції в Закарпатській області Валерія Наймана, шкільний патруль має слідкувати за правопорядком та дотриманням дисципліни у школі. Привчати дітей зі шкільного віку до порядку. Тобто ми розуміємо, що наші люди, наші громадяни, водії, їх вже важко десь чогось навчити і перевчити. Ми розуміємо, що це краще зробити в дитячому середовищі. Тому ми пішли до дітей, ближче до дітей і виховувати їх в правовому полі. Дитяча патрульна поліція працюватиме в школі протягом навчального року. На цю годину у нас все. Гарного вечора.